Ракету збили, нахуй. Крилатку збили, блядь. Бля, обережно вона, щоб не здетонувала, бля. Я хуй знаю, від чого. Крилата, бля. Крилата ракета, бля. Збили, може наші ПЗРКшники збили, бля. Да, це крилата ракета, бля, поняв? Вон вона, бля. Вон вона розсипалась, бля, по дорозі. Вже похуй, я знаю. Вже розірвай, якщо розірвай, то вже розірвай все. Дається і спокій. Що топливом воняє, бля. Пішли? Її збили, бля. Що пішли? Збили ракету, бля. Вон вона по полі, бля, все валяється. Крылатка.